Віра Лебединська – акторка Маріупольського театру, що релокувався до Ужгороду. Прихистив колектив «Закарпатський муздрамтеатр». Тут отримали другий шанс на життя. Події дійсно буремні були, тому що ми знаходились в театрі тоді з 4 березня і по 16 березня. То, що ми бачили, це Армагеддон, як я можу казати, особливо, коли ми вже вискочили після вибуху і побачили, що з центром, що будівлі все розтрощено, розбита, зачаділа, горіла. Бачили, коли бігли, спасалися, бачили, як люди жінку хоронили. Це Армагеддон, це страшне було. За розповідями акторів, свідків бомбардування театру в Маріуполі, закарпатський письменник Олександр Гаврош написав сценарій вистави «Маріупольська драма», а поставив її заслужений артист України Євген Тищук у співпраці з сценографкою, заслуженою діячкою мистецтв України Еммою Зайцевою. Це наші спогади, це наша правда, яку ми пережили, це наше життя в театрі. Перші вистави було дуже, мені особисто було дуже важко грати, дуже. Я не розуміла, що від мене хочуть, я не можу ці емоції свої побороти, я взагалі я не могла. Потім трошечки я вже заспокоїлась, трошечки це вже пройшло, це час лікує. І мені зараз я можу все конкретно, нормально передати, все, що там було. Що. Ми повинні казати правду, що з нами роблять країна-агресора, що з нами. І я не бажаю, щоб на другій половині нашої гарної країни була ще війна. Хочеться, щоб вона закінчилася, щоб люди розуміли. І не тільки у нас, які не мають цих страшних спогадів, а й за кордоном, і Євросоюз, і всі країни знали, що з цим треба якось покінчити, чи об'єднатися треба. Така в нас, мабуть, задача стоїть зараз. Маріупольська драма «Сторітелінг» свідків буремних подій війни, як то кажуть, з перших вуст. Вистава подорожує світом з місією культурної дипломатії. Із цією виставою ми зараз активно гастролюємо. Власне, минулого тижня трупа побувала у місті Тирговіште, це Румунія. Там відбувався міжнародний театральний фестиваль «Bubble Fest». Маріупольську драму побачив світ на цьому фестивалі, тому що там були з різних країн театри. От. І, власне, з цією ж виставою ми їздимо і по Україні, і завтра ми плануємо гастролі до міста Мукачево, тому щиро всіх мукачівців запрошуємо. Вистава відбудеться о 7-й вечора у Мукачівському драматичному театрі. Будемо раді всіх бачити, щоб продовжувати цю правду розповідати людям. Крім маріупольської драми, театрали мають дитячі постановки, проводять майстер-класи, організовують вуличні перформанси, долучаються до різних театральних подій. Нас прийняв Закарпатський театр, вони нам дуже допомогли тим, що надали майданчик і можливість працювати. Хтось в гуртожитку досі проживає, який теж надається Закарпатською обласною адміністрацією, хтось знімає квартири, тобто люди вже тут укорінилися. І попри війну продовжують працювати, продовжують виходити на сцену і працювати. Так. Одним словом, актори релокованого театру живуть мистецтвом, несуть його в маси, тримаючи свій культурний фронт.